2,5 роки він пробув в полоні, де бойовики просто знущалися з нього, вибили зуби та виламали руки. Після тортур Олександр Попов ще й втратив слух. Він майже 20 років працював фельдшером у нині фронтовому Павлополі, та бойовики викрили його, аби натиснути на його доньку, яка саме розслідувала справи проти сепаратистів. Чоловік уже й не сподівався, що його відпустять. Нині він мешкає в Маріуполі, але сьогодні вирушив туди, де був єдиною надією для поранених. Він трохи хвилюється, але намагається цього не показувати. Разом із Олександром ми їдемо до Павлополя. І ось жовто-блакитний дороговказ. Коли він потрапив до полону, Павлопіль ще був сірою зоною, а село – закритого типу. Як будто в другій житті. І ось зараз от слышно, от якщо слышно, от пострілюють. Квітневий Павлопіль зустрічає стрілецькою зброєю та співом птахів. Руйнувань вже майже не видно. За час, поки він був за ґратами, люди встигли почати життя наново або покинули розтрощені хати. Було там двоє ранених, ніжі. Два чоловіка було ранені. Газ у селі є, але з того боку. І сплачують мешканці, каже, туди. Збирають гроші, хтось один їде до окупованого Новоазовська. 2,20 рублями за кубометр. Слава Україні! Героям слава! Покинуту будівлю фельдшерського акушерського пункту зайняли військові. Олександр помічає те, що лишилося від його обладнання. Почти 20 років. В цьому здані кварцова лампа, стара гінекологічне крісло. Він говорить негучно, зуби майже всі вибиті. Вирували зуби плоскогубцями, карандашами порвали перепонки мені барабанні. Руку переламали, да, кість зрослася неправильно. Його виманили до Новоазовська, нібито отримати в райлікарні допомогу від Червоного Хреста. Бо в селі вже були перші поранені, а медикаментів геть не мав. Один раз отримали від сільського совету такий пакетик, але після перших же обстрілів у мене цей пакетик перев'язочних препаратів одразу закінчився. Я вийшов із лікарні, і головний врач позвонив в МГБ, і мене приїхали, забрали. Його звинуватили у шпигунстві, але сказали, готові обміняти на доньку. Вона слідча поліції. Раніше я працювала в Новоазовській. З донькою Сашою ми зустрічаємося біля погорілої будівлі маріупольської поліції. Всі її колишні колеги лишилися там, у Новоазовську. А вона ще на початку війни втекла до Маріуполя і розслідувала справи про захоплення адмінбудівель. Дзвонили з незнайомих номерів, представлялися співробітниками МГБ. Просили приїхати мене на ту територію. Мені повинна була залишатися на той території, а папа должен був, папу повинні були повернути на ту територію. Старенька матір, зустрічаючи Олександра після 2,5 років полону, отримала інфаркт. Але він нині не має грошей ані їй на операцію, ані собі на лікування. За майже 4 місяці на волі не отримав ані копійки. Ні обіцяних 100 000 від держави, як колишній бранець, ні своєї пенсії за 2,5 роки, що був у полоні. Правильно сказав, коли нас посетив Феофаній Роман Жукевич. Як тільки ви покинете стіни Феофанії, а вас всі забудуть. Втім, головне, каже, це знову опинитися на волі, дихати вільно. Ось так, стоячи на березі Кальміусу. Павлопільському фельдшеру там загрожувало 25 років за ґратами або розстріл. Він зізнається мені, на звільнення вже не сподівався. Був певен, що більше ніколи не побачить свого ФАПу, онука та улюблених сільських пацієнтів. Привіт. Як ти? Та нічого. Слава тобі, Господи, лише би ви були живі, здорові. Марія Малевська, Олександр Бринза, Валентин Резніченко, програма «Вікна», СТБ.